Завдяки доказовій базі Служби безпеки засуджено ще одну колаборантку, яка працювала на окупаційну владу на тимчасово захопленій Луганщині. Суд призначив їй 5 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна. Також злочинниця позбавлена права обіймати певні посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком на 15 років. Як становило розслідування, жителька Старобільського району добровільно співпрацювала з окупантами від початку повномасштабного вторгнення. Після захоплення Біловодської громади її призначили директоркою Новоолександрівського кінного заводу номер 64. На цій посаді вона забезпечує провадження господарської діяльності на користь країни-агресора. За матеріалами Служби безпеки, суд визнав фігурантку винною за частиною 4 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність. Нині зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Спеціальне досудове розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.